Новий рік по-хасидськи. В Умані під час здійснення традиційного обряду Ташла для свята Рош-Ашана підпалили дерев'яний хрест, який встановили на березі річки Кам'янка до річниці хрещення Русі. Після чого між хасидами та місцевими жителями стався конфлікт. Вони не стісняються казати, що то вони. А що, але ж свої гроші так поставили, дядьові. Це вже провокація йде. Серед наших, як то кажуть, гостей, ось цей факт, я не знаю, цей факт називається, вандалізм. І вандалізм вже втретє. Момент підпалу хреста зафіксувала камера відеоспостереження. У поліції вже розпочали кримінальне провадження та шукають причетних до цього людей. Тим часом голова єврейської громади Умані заявив, що цей інцидент є злочином та до іудаїзму немає жодного відношення. Ізраїльський посол в Україні Еліав Білоцерківський від імені хасидів офіційно вибачився перед українцями та, власне, жителями Умані.